and gentlemen, welcome to my English class. I will be happy to help you learn. Всім привіт, я Оксана, і зі мною англійську вчити легко. Як бачите, я зараз на стадіоні, і більше в якості cheerleader, тому що я буду cheer our team, буду підтримувати нашу команду. Взагалі, cheerleaders – це люди, які займаються спортом, вони мають дуже гарну фізичну підготовку, і коли приходить час гри, вони підбадьорюють свою команду. Для того, щоб бути крутим cheerleader-ом, потрібно робити певний комплекс вправ, щоб гарно натренувати своє тіло. І зараз я буду вас цьому вчити. Особисто я все ж таки полюбляю займатися на свіжому повітрі. Але якщо ви любитель займатися у спортзалі, то ми йдемо to the gym. Gym – це спортзал. Для того, щоб ходити в спортзал, нам потрібно купити membership. Membership – це абонемент. Якщо у вас є абонемент і ви ходите у спортзал, я розповім вам декілька основних понять, які потрібно знати для людей, які хочуть вчити англійську мову. Уявімо, що ми з вами приїхали десь на All-Inclusive за кордон, і там є спортзал, і ми будемо займатися з вами спортом. Справжнім тренер. Тренер – це тренер. Я покажу вам декілька основних прийомчиків, які ви можете почути від вашого тренера. Перш за все, ми все ж таки будемо з вами виконувати вправи, які називаються press. Press – це все, що ми виконуємо від себе. Це може бути або штанга, або будь-яка інша вага. Також, якщо ви працюєте над вашими ручками, ми можемо робити curls. Curls – від слова завиточок. Якщо ми розводимо, розкручуємо ручки, то так ми накачаємо наші біцепси і трицепси за допомогою curls. Також на ручки ми можемо ще вправу таку зробити, як drop. Якщо ми щось тримаємо в ручках, drop – це ніби впускати. І уявляємо, що ми підняли ручку і впустили її. Drop. І найцікавіше – це pull. Pull – це коли ми знизу підтягуємо щось зверх. Pull. Pulling helps to build your quadriceps and six-pack. Ось такі прості вправи ви будете виконувати з тренером десь за кордоном. Від вашого тренера ви почуєте таке, як give me few more reps. Давай ще декілька разів. Або ми зробимо ще декілька підходів. Few more sets. That is all. You are ready to go. Do not forget about sport and study English together with us. На цьому все. Вчіть з нами англійську і не переключайтесь.